Правий зі слідчої оперативної групи спільно з представниками Служби справ дітей Хмельницької районної державної адміністрації було встановлено, що дійсно хлопчик перебуває сам на вулиці, натіри дитині множинні синці. Зі слів матері, дані синці були утворені внаслідок його так званого виховного процесу. Вийняла ремінь із своїх штанів та почала бити. Жінка навіть не заперечує своєї провини. Каже, малюк часто пустує та не слухає її. А от походження численних синців на обличчі та шиї хлопчика пояснює просто. Син освоює катання на велосипеді. Я лізла до розетки і била його. Я в той час вже, знаєте, вже прямо впала, і чоловіка вдома не було. Якби він був, може би і не била, може б він якось навіть тягнув від нього. Трирічного Богданчика довелося госпіталізувати до Хмельницької міської дитячої лікарні. Там медики провели повне обстеження та встановили діагноз. Дитина поступила у важкому стані з переляком. Видно було, що дитина знаходиться в психічному перенапруженні, під психологічним, як на мій погляд, тиском. Зі слів мами, з нею стався нервовий зрив і вона побила свою дитину. Дитина поступила із множинними синцями, забоями м'яких тканин, осадіннями шкіри, обличчя, тулуба, кінцівок. Тим часом недбайливою матір'ю вже зацікавилися і правоохоронці, і соціальні служби. Єдине, що ми можемо сказати про сім'ю, в якій народжена, в якій виховувалася дитина, сім'я не є офіційно в складних життєвих обставинах, однак ми маємо інформацію про те, що батьки мають психічні захворювання. Подальшу долю малюка вирішуватимуть служителі Феміди. Хлопчика, ймовірно, із такої сім'ї все ж заберуть у сиротинець. А от чи матір позбавлять батьківських прав, покаже час, а це тиждень-другий.